Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 10 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Герой України Володимир Жемчугов 12-13 грудня зустрічатиметься з кам'янчанами в рамках проєкту «Бранці Кремля». Голова громадської організації «Хмельницький клуб автолюбителів» Олексій Сурвілов розповідає, 12 грудня в 15-й годині учасник спротиву російській агресії Володимир Жемчугов зустрінеться з студентами Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Цього ж дня о півдні в прес-центрі Кам'янець-Подільської міської ради представників ЗМІ запросили на прес-конференцію. 13 грудня об 11-й він зустрінеться з курсантами військового ліцею, військовими строковиками, контрактниками 201-го навчального центру та 48-ї інженерної бригади, а в 17-й – з активістами міста Кам'янець-Подільський. Зі слів Олексія Сурвілова, зустрічі відбуватимуться в форматі відкритого мікрофону. Кожен зможе поставити питання герою України, а також переглянути прем'єру стрічки «Бранці Кремля», знятої на замовлення Міністерства інформаційної політики України. Нагадаю, Володимир Жемчугов – організатор та активний учасник руху опору проти російської окупації на Луганщині в 2014 році. З вересня 2015 року до вересня 2016 перебував в полоні бойовиків так званої ЛНР. У полон потрапив з важким пораненням внаслідок підриву на розтяжці. За мужність у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України 21 січня 2017 року Володимиру Жемчугову присвоїли звання Героя України та вручили орден «Золота зірка». 94 питання порядку денного розглянуть депутати на черговій сесії Хмельницької міської ради завтра, 11 грудня. Про це говорить заступник Хмельницького міського голови, який курує питаннями економіки, Андрій Бондаренко. За його словами, одне з основних питань, яке розглядатимуть на сесії – міський бюджет на 2020 рік. Андрій Бондаренко додає, бюджет розвитку міста на наступний рік на 100 мільйонів гривень менше, ніж у 2019-му. Що стосується бюджету розвитку, то він дійсно приблизно на 100 мільйонів гривень менше, ніж у цьому році. Чим це пов'язано? Тим, що, по-перше, внаслідок так званого процесу децентралізації міста отримають додаткові повноваження, відповідно додаткові видатки, але не отримують додаткових доходів. Тобто фактично держава робить так, що місцеві бюджети вони є не збалансовані. І ці рішення по підвищенню тарифів на природний газ, рішення щодо додаткових виплат працівникам освіти, вони лягли на міський бюджет. Заступник Хмельницького міського голови додає, через те, що немає належного фінансування бюджетних закладів, тобто нема 13-ї зарплати та додаткових премій, зменшиться надходження податку на доходи фізичних осіб. Понижується курс долара, експортери не отримують відповідної валютної виручки. Тому багато крупних підприємств, які є основними платниками податків по місту Хмельницькому, вони не в змозі виплатити 13-ту зарплату і не в змозі виплатити ті премії своїм працівникам, які завжди виплачувалися в листопаді і в грудні. Оце все є наслідок того всього. Це зменшення виручки, обсяги реалізації продукції, зменшення виплати заробітної плати і, відповідно, недоотриманий податок з доходу фізичних осіб, який йде в міський бюджет. Висновок експертів Харківського науково-дослідного інституту судових експертиз, де оглядали пса Барсика, отримали слідчі Хмельниччини. Про це каже керівник Старокостянтинівської місцевої прокуратури Василь Сліпець. За його словами, 11 грудня після детального ознайомлення з документом він готовий його оприлюднити. Нагадаємо, 17 листопада до поліції Красилівського району звернувся чоловік з повідомленням про те, що поблизу села Кузьмин він зупинив водія автівки, який тягнув прив'язану до машини собаку. Поліція факт знущання над собакою зафіксувала, каже начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, за даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 299 «Жорстоке поводження з тваринами». Хмельницькі зоозахисники з громадської організації «Захисту тварин врятуй життя» заявили себе потерпілою стороною, аби надалі представляти інтереси потерпілого пса, каже голова організації Олена Голубнича. Додає, над собакою, яка зараз знаходиться під їх опікою, познущався директор Державного архіву Хмельницької області Володимир Байдич. Від сьогодні до 13 грудня в мікрорайоні Гречани обласного центру буде призупинено рух тролейбусів з 7 до 17 години. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук.
За його словами, це пов'язано з проведенням робіт з омолодження дерев на вулиці Курчатова та з неструмленням контактної мережі на час робіт. Віктор Паламарчук додає, починаючи з 17-ї години, рух тролейбусів відновлять. Автобусні маршрути в мікрорайоні Гречани курсуватимуть без змін. На цьому наш випуск завершено. Далі на каналі «UA Поділля. Твій ранок» ми з вами зустрічаємося о 13:30.